Друзі, давайте поговоримо про цю ракетну атаку більше. Олексій Гетьман, військовий оглядач, майор запасу та ветеран російсько-української війни, доєднується до нашого ефіру. З ними поговоримо про це все більше. Вітаємо вас, пане Олексію. Вітаю вас. Мабуть, один із найчорніших днів. Сьогодні багато постраждало дітей. Власне, вони були об'єктом удару дитячої лікарні. Пане Олексію, навіщо бити по лікарні? Ми бачили ці кадри, їх розповсюджують і просять розповсюджувати, де видно, от, власне, звук, прильот, що ракету не чіпала система ППО наша, і вона от просто влетіла в дитячу лікарню. Чому так? Чому такий об'єкт? Ну, ви знаєте, ракета, якщо ця ракета не була пошкоджена, вона має, ну, дивлячись, яка саме це була ракета, я думаю, що дослідження ще буде проведено. Ну, сказали в СБУ Х-101 уже. А ще, якщо дослідилось, ну, тоді ця ракета має, ймовірно, кругове відхилення, так зване 1 метр. Це високоточна ракета, і казати про те, що вона відхилилася від курсу чомусь, і тому потрапила не туди, куди вона була спрямована, ну, не варто це казати, це було спрямований удар, вона прилітає туди, куди вона була запрограмована. Небезпека в цій ракеті в тому, що вона стала малопомітною, її удосконалюють, малопомітною для засобів протиповітряної оборони, для радіолокаційних станцій, її удосконалюють росіяни, ну, як завжди буває під час війни, зброя удосконалюється, враховуючи досвід її використання. Це, ну, ви знаєте, вони будуть розповідати, що це був десь найманці з обов'язково зі Сполучених Штатів чи з Британії, там знаходили, що ніяких там дітей не було, і так далі, і так далі. Вони це все будуть брехати, як дихати. Але ми знаємо, що це дитяча лікарня. Ми бачили пошкоджені операційні, ну, ми бачили все, що все, і весь світ це бачив. Тому як на це реагувати? Ну, ви казали, там багато прокльонів, ну, а як ще можна на це реагувати? Коли атакуються не просто вже цивільний об'єкт, там є влучання в цивільні об'єкти. Там, ну, так звані хрущовці, там завелися цілий під'їзд. Я думаю, що там, на жаль, не обійшлось би ще не менше постраждало. Атакувати дитячу лікарню, просто лікарню, а дитячу лікарню. Ну, це вже порушення будь-якого гуманітарного права, бо навіть під час війни не атакуються автівки чи ще щось Червоним Хрестом, тому що вважається, що поранених, і, ну, там, де відбувається лікування, туди стріляти не можна. Це є правило традиції війни, таке порушення є, ну, вже військовим злочином. А цілеспрямований удар, ну, тобто, коментарі зайві, вирішили вбити українських дітей. Пане Олексію, я думаю, ви вже ознайомилися з переліком тих повітряних цілей, які йшли на нас, і які повітряні сили звітуються, що збили. Серед них не збита одна крилата ракета 3М-22 «Циркон». Це ж вже не вперше столиця, так, дістає такий удар? Але тоді ми її збивали. Ну, це новітня ракета, які росіяни кажуть, що вона йде на заміну кінжалу, що вона більш досконала, що її там взагалі неможливо ніяк перехопити, ну, ми її збиваємо, але небезпека від цієї ракети ще і в тому, що вона має велику швидкість, і коли вона летить, вона набуває великої кінетичної енергії, і ця кінетична енергія, якщо перевести в тротиловий еквівалент, умовно кажучи, в потужність вибуху, потужність руйнації, вона більше, ніж той бойова частина, яка в неї є. Ну, якщо там така сама, як в кінжалі, то це півтони, до 500 кг воно рахується, але ракета «Кінжал», про неї можна точно вже казати, вона відома, «Циркон» ще там є певні, треба дещо вдосконалити, щоб точно можна було давати характеристики, щоб не помилитися. Ну, якщо порахувати, хто пам'ятає програму зі школьного курсу фізики, то кінетична енергія – це маса на квадрат швидкості, поділена навпіл. Така ракета вагою 4 тонни, кінжал при швидкості 3 км за секунду набуває кінетичної енергії, яка дорівнює приблизно 20 гігаджоулі. Якщо перевести джоулі в тротиловий еквівалент, це приблизно трохи більше 4 тонн в тротиловому еквіваленті вибухівки. Тобто ракета, яка кудись влучає, маючи бойову частину півтонни,
і разом з кінетичною енергією це разом виходить 5 тонн. Ну, усвідомте, що це, наскільки це потужна зброя. Я навіть скажу більше, колись американці розробляли стріли Давида, якщо не помиляюсь, планували звичайними вольфрамовими стержнями атакувати об'єкти на землі. Ну, була така в них програма, завершили, що там відклалося. І завдяки тому, що вони набирали б велику швидкість атакуючи, падаючи з космосу, то взагалі без бойової частини вони б завдавали руйнацію, ну, як ледь не маленький тактичний ядерний вибух. Тому от небезпека навіть уламок, якщо порахувати уламок від ракети, який летить зі швидкістю 3000 метрів за секунду, 3 кілометри, то уламок, ну, наприклад, в 100 кілограмів, це якщо він впаде, це приблизно те ж саме, що вибухнуло 200 кілограмів тротилу. Просто уламок, шматок вже заліза. Я сьогодні тримав в руках шматок ракети, він наче такий невеличкий, але важив він, ну, досить таки серйозно для такого шматка, і гострий, і розуміємо, що це все розраховано для того, щоб... Завдяки удару, завдяки кінетичній енергії, це те ж саме, що вибухнуло 200 кілограм тротилу. Тобто це, ну, як 5 шахедів одразу підірвалося. Пане Олексію, наостанок, все ж таки наші оборонці попрацювали успішно, оборонці неба, я маю на увазі, але не всі, навіть крилаті ракети були збиті, не всі балістичні. Я до того, що це така складна комбінована атака, що не все змогли збити. І наскільки це такий хитрий підхід до росіян, враховуючи, що шахеди літали увесь тиждень, ну майже там через день, і на Київщині в тому числі. Ще орлани збили ми над Києвом, теж було розвідники. Ну, справа в тому, що це не новітня тактика, це тактика, ну, я колись давно, 80-ті роки, навчався в зенітно-ракетному училищі, і для того, щоб перенавантажити протиповітряну оборону, застосовувалося, ну, тоді це звалося зв'язний нальот. Зараз ми це називаємо комбінований нальот. Тобто з різних висот, з різних напрямків, багато цілей на один об'єкт, і засоби протиповітряної оборони з тої щільності, якою вони зазвичай будуються, їм, ну, принаймні, не те, що неможливо, їм вкрай важко відбувати такі нальоти. Тим більше, коли йде багато хібних цілей, і ще можуть ставитись перешкоди не тільки активні і пасивні, але ще й активні. Ну, тут було швидше за все пасивні теплові паски і так далі, бо Х-101 удосконалена ракета, вона має меншу помітність з точки зору радіолокаційної станції, там певна фарба, певна, ну, по-різному воно зроблено. Тому давайте не будемо самі собі брехати про те, що якась новітня, це все відомо. Це, ну, 40 років тому я конспекти це писав, і це, ну, тоді це було відомо. Я не думаю, що воно стало невідомо, просто дехто починає коментувати, що щось таке нове, ноу-хау, давайте дратує ці розповіді про якесь щось новітнє, там щось треба, щось дуже по-новому. Все відомо, це відомо дії росіян. І ми знаємо, як їм протидіяти. Єдиний спосіб протидіяти – це щільність протиповітряної, підвищувати щільність протиповітряної оборони, але не тільки і не стільки за рахунок саме наземних зенітно-ракетних комплексів, а використовуючи літаки як засоб протиповітряної оборони. Хочу нагадати, що в країнах НАТО, наприклад, в Сполучених Штатах, в бойових статутах прописано, що за виключенням балістичних ракет всі інші цілі 70% мають знищувати літаки, і тільки 30% – наземні зенітно-ракетні комплекси. У нас поки що майже все навантаження лягає саме на зенітно-ракетні комплекси. Ми чекаємо на літаки, пане Олексію. Ще F-16 нам... Я до цього і підводив, що літаки – це не просто атакувати, там щось збивати літаки російські. Це ще раз, 70% в Сполучених Штатах мають збивати все, що літить, крім балістики, збивають літаки. Ну, бачимо, що вони не поспішають, щоб ми воювали так, як вони воюють. Пане Олексію, вдячні вам за відповіді, за роз'яснення. В такий важкий день поговорити на ці важливі питання.